Щодня вулицями Покровська курсує близько 60 одиниць громадського транспорту. І у час пік в них яблуку ніде впасти. Враховуючи напружену ситуацію з підвищеними випадками ГРВІ, грипу та появі в межах України хворих на коронавірус, покровські маршрутки вирішили дезінфікувати. Ми зараз робимо 0,5% раствор дезасоба під названням «Браводез Плюс» для дезінфекції транспортних засобів. При арочній дезінфекції коліс там йде більш концентрація для салонів автомобілів, для тих самих, для будок, термобудок, йде концентрація 0,5. Сергій Олександрович каже, цей дезрозчин дуже ефективний, адже вбиває не тільки вірусні мікроби, а й інші – шкідливі для людини мікроорганізми. Після того, як люди зайдуть, і не дай Боже, там буде хтось там хворий вірусами, бактеріями, навіть грибки, туберкульоз вбиває. Обробка ефективна, але не є панацею. Тож, аби посилити захист і пасажирів, і водіїв, перевізник Василь Міщанінов, у якого 24 транспортні засоби, також придбав спецзасоби для обробки салону маршруток. Охранники сторожа кожен вечір обрабатують автобуси, моють поли, ну, от цим дезінфекціями. В общем, займаємося. Не пасують задніх і самі водії. Так Віталій після кожного рейсу ретельно обробляє салон своєї маршрутки. У нас на предприятии мы ежедневно производим обработку поручней вот такими вот дезинфицирующими средствами и стараемся тоже как бы максимально включиться в работу по предотвращению случаев болезни людей, как так скажем. Варто зазначити, що дезінфекція влітає перевізникам в копійку. Одна така ємкість концентрована антисептику коштує 500 гривень, а вистачає його на 20 літрів розчину. У транспортному відділі Покровського виконкому зазначають, проводити дезінфекцію в громадському транспорті розпочали ще до введення карантину. І місцеві перевізники до цього запобіжного заходу поставилися із розумінням. Хочеться подякувати нашим перевізникам, тому що вони завжди дуже чітко і швидко реагують на всі доручення і на всі рішення Покровської міської ради. Усі перевізники долучилися до цього заходу. Але хоча громадський транспорт і дезінфікують, пасажирам варто пам'ятати, зайвий раз помити руки ніколи не завадить.